Прошу народних депутатів заходити в зал з кулуарів. Отже, 16-та година. Прошу провести реєстрацію, прошу зареєструватися. Зареєстровано 344 народних депутати. Вечірнє пленарне засідання Верховної Ради України оголошується відкритим. І, колеги, надійшла заява від двох фракцій – «Блоку Петра Порошенка» і «Народного фронту». Готові замінити її на виступ. І я запрошую до виступу з трибуни Володимира Ар'єва. Будь ласка, 3 хвилини. І голову комітету прошу приготуватись до розгляду. Шановні нечисленні колеги, які тут сьогодні присутні, ну, власне, нечисельність у нас не заважає тому, щоб, окрім розгляду закону про мову, з цієї трибуни лилася просто масово лився передвиборчий бруд на кандидатів, і в тому числі на кандидата на діючого президента України. Але я хотів би все ж таки зрозуміти одне, чи ми можемо за всією цією виборчою кампанією все ж таки помічати ті речі, які позитивні речі, які відбуваються у нас в суспільстві. Зокрема, я хотів би відзначити особливо те, що вчора відбувся саміт, мікросаміт Україна на рівні Україна-ЄС, де президента Порошенко за 10 днів до виборів приймали керівники Європейського Союзу, і дипломатична мова в таких випадках означає одне, що Європейський Союз підтримує курс, який веде Україну президент Порошенко, а це курс на європейську інтеграцію і інтеграцію в євроатлантичні структури. Більш чіткого, абсолютно ясного меседжа, повідомлення для всіх громадян України, в тому числі, бути просто не могло. І це вже не перший раз. Останнє рішення Європейського парламенту і Конгресу Сполучених Штатів Америки по боротьбі з російською агресією – це теж іде на підтримку України і її боротьби проти російської агресії, яка сьогодні відбувається під керівництвом головнокомандувача української армії. І останні дні, так само позавчора, це сталося, коли давно не було у нас поповнень для армії, але цього року уже двічі українські збройні сили отримують велику кількість нової техніки для оборони нашої держави. Було передано 420 одиниць зброї і важкої техніки для Збройних сил України, а найголовніше, нарешті були презентовані ударні дрони, які Україна купила у Туреччини, Байрактар, і була продемонстрована їхня бойова і вогнева міць. Тому я ще раз хочу сказати, президент за своїми конституційними обов'язками має дві головні речі, якими він повинен займатися. Це міжнародні відносини і захист української держави, бути головнокомандувачем. І дивитися треба на реальні справи, а той бруд, який лється, закінчиться остаточно через місяць. Інша справа... 5 секунд. Інша справа, що нам жити в Україні і розуміти, що нікуди не дівається російська агресія, нікуди не діваються
Збройні сили Російської Федерації, які зосереджені навколо українських кордонів. І це є нашою головною метою – відбитися і перемогти. І я знаю, що перемога буде за нами, коли ми єдині і коли ми це можемо робити ефективно. Дякую. Отже, продовжуємо розгляд проекту закону про забезпечення функціонування української мови як державної. І я запрошую на трибуну голову комітету Княжицького Миколу Леонідовича. Хочу нагадати, що ми завершили на правці 994 авторства Німченко і Шуфрич. І з цієї правки ми розпочинаємо продовження розгляду. Отже, 994, Німченко, включіть мікрофон. Шановний пане головуючий, по-перше, я хотів би сказати, що це чергова спроба затягнути розгляд цього законопроекту через заяву, яку робить народний депутат, ведучи пряму агітацію за одного з кандидатів в президенти, це ганебне явище. Ви послухайте і почитайте ці цитати, про що йде мова. Мова про що йде? Про підтримки дипкорпусом кого? Навіщо це нести? Це пряме порушення закону про вибори нашого голови держави. Що тут не зрозуміло? Нашого президента. Чому це ви допускаєте таке? І чи щоб заволокітити розгляд цього закону? Чи щоб агітувати за конкретного президента? Це є недопустимим і порушенням закону. Це є підставою поставити під сумнів Ставлю на голосування правку 994. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 995. 996. Наполягаю. Добре, зараз. Перше 5 Німченко, потім по 6, ви між собою домовитесь по 6, хто буде виступати. А, зрештою, автор є в залі, перепрошую, є автор в залі. Будь ласка, Німченко по 5. Ми просимо підтримати нашу пропозицію на цей рахунок, тому ми вже перейшли в нову сферу правовідносин, куди заходить, так сказати, цей законопроект для регулювання суспільних відносин, які пов'язані, в тому числі, з приватною справою. Тому я хотів би акцентувати на це увагу, що йде питання, по суті, у такий спосіб, у неконституційний спосіб, шляхом активного права надання по захисту державної мови, знизити гарантію захисту мов інших народів української нації, стаття 11 Конституції України. І тому я хотів би, щоб це було враховано. І я хочу, щоб було задоволено. Ставлю на голосування правку 995. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийняте. По 96-й, 97-й правці я даю слово для виступу Бойко, автору. Шановні колеги, звичайно, я не буду наполягати на голосуванні цих правок, бо вони враховані. Тим не менше, ми переходимо до розділу застосування української мови як державної в власних назвах і іменах. Микола Леонідович, звертаюся до вас і дуже прошу для суспільства розвінчувати міфи, які стосуються цього закону. Зокрема, щодо цієї статті є два міфи, які породжені в тому числі і зауваженням ГНЕУ. Зокрема, щодо вимоги транслітерації українських географічних назв за допомогою абетки іншої мови відповідно до звучання української мови. Це перший міф, що будуть проблеми в написанні. І другий міф, що це буде коштувати нашим громадянам під час зміни документів, чи потрібна така зміна документів, чи будуть якісь неузгодженості. Будь ласка, якщо можна, прокоментувати ці міфи і розвінчуємо їх. Дякую. Дякую вам. 98-ма, Брензович. Включіть мікрофон. Не наполягає.
Добре, Писаренко по 98 правці Брензовича. Просто під час нашої перерви була змога подивитись новини, і там була одна з новин, що сьогодні опублікували світовий рейтинг недовіри до влади. Андрій Володимирович, на жаль, сьогодні Україна перше місце посідає у світі. Радіо «Свобода» новина висить, що Україна перше місце у світі за фактом недовіри до влади. На жаль. Я вам хочу сказати, що ми, парламент, саме от завдяки такої роботи ми посилюємо лише недовіру до влади. Тому що тут ми лише однобоко говоримо про те, щоб закріпити статус державної мови в усіх сферах життя. Ми ж говоримо про те, що давайте державну мову закріпимо в державній сфері, а у всіх сферах життя дамо можливість людям і приватним особам визначатися, якою мовою користуватися. Тому у нас буде все зрозуміло. І ось тут навіть мій колега, який автор цієї поправки, він зазначає, що не потрібно диктувати іншим, яким, ну, іншим мовам, як перекладати назви власні в Україні. Дякую. Отже, я ставлю на голосування правку 998. Вона врахована редакційно. Хто за те, щоб врахувати її повністю, прошу голосувати. Рішення не прийняте. І 1000 правка Німченко. 1000, я прошу звернути. Спасибі. Шановні колеги, я хочу сказати, одна красива жінка з звуті Вікторія з Кривого Рогу, вона взагалі сказала, це взагалі, запитайте, будь ласка, це абетка Фаріон, цей законопроект, чи правопис Фаріон? Чи закон, який дійсно захищає українську мову? Це людина з Кривого Рогу, вона розуміє, про що йде мова. І вона каже, ви почитайте, що ви нав'язуєте реалізацію волі влади на уми людей. От це, що вона сказала, якраз це збігає з тим, що ми просимо взагалі тут виправити. І запам'ятайте, що у нас українська нація, просто перевести її на любу мову. І треба з цього виходити, коли ви формуєте закон. Якщо він дискримінаційний в отношенні інших мов, він не має права на існування. Це... Я хочу зробити зауваження до авторів правок. Я прошу виступати по темі правки. Обговорення законопроекту не передбачає політичні виступи, з якого б не було приводу. І тому, якщо буде виступ не по темі правки, я буду... От я вас дуже прошу, і попередньо виступаючого, і вас, беручи слово по правці, виступати по ній. Я ставлю на голосування правку 1000. Комітетом вона відхилена. Хто її підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Колеги, давайте домовимося. Я надалі не буду називати 1000, а буду називати 1, 2, 3. Так влаштовує? Що буду називати? Перша, 1001, Бойко. Не наполягає. Будь ласка. Шановні колеги, ця правка врахована. Це техніко-юридична правка. Щиро дякую за підтримку. І не наполягаю на голосуванні. 1002, Німченко. Я... Можна? Я можу говорити? Так, у вас мікрофон включений, так. Я дуже дякую вам. Шановні колеги, я не буду повторюватись і не вдаватись в політичну полеміку. Я говорю ті дійсні, реальні речі, які мають місце, коли йде питання дискримінації національних меншин і російської мови в Україні. І ще раз повторюю. Почитайте, Конституція розділяє російська мова і інші мови національних меншин. Ви де тут знайдете в цьому законі посил на норму Конституції? То почитайте статтю 8, яка забороняє ввиду ієрархії законів виписувати норми, які протирічать Конституції України.
Это апріорі, это якраз та азбука законотворення. Я прошу, верніться в лоно закону. Ставлю на голосування правку 1002. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1003 не наполягає. 1004 Брензович. По 1003. Є автор. Є в залі автор. Будь ласка, Бойко. Шановні колеги, 1003 правка – це правка техніко-юридичного характеру. Вона є по всьому тексту. І я прошу її враховувати і не ставити на голосування. Дякую. Дякую. 1004 Брензович. Включіть мікрофон. Моя правка врахована редакційно, не наполягаю на голосуванні. Дякую. 1005-та, Тіміш, будь ласка. Дякую. Частину четверту викласти, прошу, в наступній редакції. Поряд з державною мовою, офіційна назва органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування в Україні, державних і комунальних підприємств, установ та організацій, інших суб'єктів господарювання державної і комунальної форми власності можуть позначатися англійською мовою або мовою будь-якої мови Європейського Союзу. На вивісках та офіційних бланках назви, виконані англійською мовою або будь-якої мови Європейського Союзу, подаються з правого боку або внизу. Це цілком європейська норма, прошу врахувати, прошу поставити на підтвердження. Дякую. Ставлю на голосування 1005 правку. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Будь ласка. Рішення не прийнято. 1006 не наполягає. 1007 Німченко. Будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, я все-таки знову кажу про єдину платформу, яка повинна бути в механізмі законотворення. Почитайте, навіть термінологія. Поряд з державною мовою та інше, що там пропонується. Читайте, як пише міжнародна спільнота. Якщо йде мова про язики, вони застосовують про мови, там застосовуються терміни пліч-опліч. На русскому це звучить плечо-плечо, тобто нерозривно. На якому основанні хтось питається то розірвати? Тому що слово сполучення поряд, воно розриває смисл, розриває єдність, розриває об'єднаність предмету, про який йдеться. І тому ми кажемо, що і відносно офіційних нас, і відносно інших органів місцевого самоврядування, назви, про які йдеться, давайте ми дотримуватись того, що застосовується на місцях людьми, іншомовними в тому числі. Ставлю на голосування правку 1007. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1008 не наполягає. 1009 Німченко. Ви наполягаєте, так? Наполягаю. Тоді, секундочку. 8, а потім 9. 8, Бойко. Шановні колеги, правка 1008, вона ідентична до тих правок, які були перед цим. Це техніко-юридична правка. По суті, якщо ми подивимось частину четверту, вона там є врахованою. А в секретаріат, скорше за все, просто помилився, написавши, що це відхилено. Тому прошу це врахувати і поставити на голосування. Дякую. Я ставлю на голосування 1008 правку. Хто її підтримує, прошу голосувати. Можна зробити. Ну, вона дійсно врахована, а тут вона відхилена, бо вона там врахована. Та яка різниця? Рішення не прийнято. Тепер 1009, Німченко, будь ласка. Перейшли екватори, я дуже вдячний, йдемо до іншого розділу. Шановні колеги, ну, я думаю, державна мова в іменах. От давайте ми подумаємо вместе. Ну, яка проблема, яка загроза використання, вірніше, функціонування української мови? Державна мова в іменах. Це що? Це галузь права, інститут права чи галузь правовідносин?
Давайте не будемо так уже далі йти. Ну, якщо хочете, то назвіть мови в іменах. Тоді ми будемо знати, які мови в іменах. Там, де буде державна, а де буде єврейська мова чи інша, ідиш, чи білоруська. От і все. І тому ми просимо все-таки врахувати те, що ми пропонуємо, і змінити назву взагалі статті, редакцію статті 36. Не державна мова в іменах, а просто мови в іменах. Це буде... Ставлю на голосування 1009 правку. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1010, Брензович. Будь ласка, включіть мікрофон. Дякую. Статтю 36 прошу викласти в наступній редакції. Імена громадян України подаються державною мовою відповідно до українського правопису. Регіональними мовами або мовами меншин України та іншими мовами імена громадян України подаються відповідно до встановлених нормативів. Кожен громадянин України має право використовувати своє прізвище та ім'я по батькові рідною мовою згідно із традиціями цієї мови, а також право на їх офіційне визнання. При використанні цього права запис прізвища та імені або по батькові в паспорті громадянина України, в паспорті громадянина України для виїзду за кордон та інших офіційних документах виконується у транскрипції з української або іншої мови за вибором громадянина. Запис прізвища та імені в паспортах та інших офіційних документах здійснюється із попереднім схваленням власника. Кожен громадянин України має право на виправлення помилкового запису свого прізвища та імені паспортах та інших офіційних документах, у тому числі внаслідок порушення вимог частин 3 та 4 цієї статті. Дякую. Прошу визначатися по 1010 статті, будь ласка, в цілому. Прошу визначатися, вона була врахована редакційно. Прошу визначатися. За. Поправка відхиляється. Ми рухаємося далі. Наступна 1011. Народний депутат Німченко, вам слово. Будь ласка. Шановні колеги, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Нам взагалі пропонується не імена, прізвища та по батькові. Нам, по суті, пропонується таврувати громадян. Без їх згоди, без участі їх регіональних мов, без участі мов національних меншин. Як це взагалі може бути? Ми не кажемо, що загальна мова Європейського Союзу. Тут ми нічого тут не кажемо. А ми кажемо, що? Що не може протистояти протоколу нажиму держави, абсолютизуючи свою владу над людиною. От про що йде мова. Якщо визначили печатку тавро, хто він є, то це він таки є, він не може оспорити. Почитайте норму цієї статті закону, і ви все зрозумієте, що за цим стоїть. І воно аукнеться, ви будете цьому свідком. Прошу врахувати нашу пропозицію. Дякую за роз'яснення вашої поправки. Прошу визначатися. За. Відхиляється поправка. Наступна 1012. Народний депутат Андрій Іллєнко. Вам слово. Щоб не затягувати процес, просто прошу поставити на голосування. Дякую вам, шановний колего. Прошу визначитися, колеги. Прошу визначитись по цій поправці. Вона була відхилена комітетом. Автор просить підтримати. Прошу визначатися. За. Я тиснула теж кнопку, чомусь не спрацювала система Рада. Я була 16-та.
Ні. Мене і так звинувачують в тому, що ми ще, знаєте, на 10-12 поправці, хоча, думаю, це не до президії. Наступна 10-13. Німченко, вам слово, прошу. Шановні колеги, ми не просимо виключити, ми просимо нову редакцію. Подивіться, неможливо ув'язувати чисть з посилкою на національну традицію. Що таке національна традиція? Скажіть мені, при визначенні власних імен, що таке національна традиція? Це ми про що? Про ромів? Це ми про кого? Про венгрів, мадяр? Чи про кого ми ведемо? Чи про англічан? Ми давайте називати речі наші рідні, нашими своїми іменами, тому ми тут і пропонуємо, що кожен громадянин, ви ж в паспорті не знайдете, хто він по національності, а він має право так писати, хто він є, хто він родився, хто його батьки і тут викласти. І ми чітко кажемо, що кожен громадянин має право використовувати своє прізвище, рідною мовою, згідно з традиціями цієї мови, а також право на офіційне визнання. І при використанні цього права проводиться запис прізвища і імені. От про що йде. Прошу визначатися по поправці 10-13. За. Поправка відхиляється. 10-14. Народний депутат Німченко, вам слово. Шановні колеги, це з того ж приводу, але на підтвердження на недолугості спроби правового регулювання в цій системі координат поведінки людини та визначення його статусу. Ще я ж хочу сказати, що йде питання про визначення статусу громадянина України, не українця, не росіянина і не білоруса. Тому я хотів би з усією відповідальністю, щоб ми понімали, розуміли, що ми для майбутнього готуємо ці матеріали. А ми що вказуємо? І що, як держава вирішила, що це є Петров Сидорович, так воно і буде, піде він по життю. Я прошу, щоб ви виходили із звичаєвого права, враховували справ громадян мовного характеру і справ громадян як, справи, як людини. І тому ми вказуємо на те, що лише з його згоди та лише з його свідомості і його пізнання це... Прошу визначатися по поправці 10-14. А 18 за. Поправка відхиляється. 10-15. Народний депутат Німченко, вам слово. Да, мені, да. Будь ласка. Шановні колеги, я вже сьогодні вів мову про те, що нам передбачено, якщо ми підемо по прийняттю і приймемо такий законопроект, такий тяжкий шлях, як сьогоднішні дороги по території України, тяжкий шлях правопису і що стосується ім'я та по батькові людей. Навіть сюди вже держава заглядає і каже, хто ж ти будеш? Ви пам'ятаєте, історія це знає, коли люди відмовлялись від своєї фамілії, коли люди відмовлялись від своєї нації. Ви розумієте, про що йде мова? Почитайте закон про національні меншини, про національності України. Там указано, що любий жим чи люба креатура стосовно посягання на свободу цій частині людини є відповідальна перед законом. І тому ми хотіли, щоб з цього приводу, все-таки ми Дякую. Прошу визначатися по поправці 10-15, колеги. І все ж таки, що стосується доріг, то я думаю, це важкий спадок попередників, який дістався нинішній владі, але потихеньку ремонтуються. Визначайтеся. Ніяка агітація, це реакція. Нам сказали, що дороги, як прізвища, знаходяться зараз в руйнації. А, 13 за. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це міждомітія.
українською мовою буде. 13 – за. Рухаємося далі. Поправка 1016, народний депутат Німченко. Будь ласка, вам слово. Шановні колеги, це вже ми пішли, знаєте, куди. Географічні назви. Мені дуже приємно, коли Ірина така щаслива, весела, в неї посмішка, виходячи з того, що вони все затягують розгляд цієї справи. Так я хотів би сказати, скажіть, в якій ще сфері ми не топтались і не будемо топтатися за цим законом? Я вам скажу одне. Почитайте, це елементи, так сказати, першокурсника. Чим відрізняється феодальне право від цивільного, цивілізованого права? Якраз феодальне право передбачало врегулювання, нормування, поведінки і вказувало так, що робити можна лише те, що передбачено законом. Оце ми і вертаємося, друзі. Аж туди далеко, знаєте, аж за шлях Кревської. Друзі, ви мене примушуєте просто порушувати регламент. 10-16, я прошу визначатися по цій поправці. Шановні колеги, і мені дійсно важко сказати, по якій сфері ви не потопталися, колеги, обговорюючи цей законопроект. Прошу, будь ласка, визначатися. А, 18 – за. Поправка відхиляється. Наступна – Романовський, 10-17. Немає. 10-18 – Кишкар. Не наполягає. Тиміш, 10-20. Наполягайте, будь ласка, вам слово. Шановні колеги, топоніми ми не маємо права перекладати. Це антиконституційна норма. Я вам наведу приклад, тому що те, що пропонується в редакції комітету, це абсолютно є неприйнятне. Як мінімум для цих товариств, які компактно проживають на певних територіях України вже століттями. В Герцаївському районі таке село Сату-Марі. Ну, чомусь московіти його переклали як велике село. В перекладі воно так і звучить. Але десь на відстані 20 кілометрів на території Румунії є місто Дорогой, яке вічно було і залишилося Дорогой. Румуни його не перекладали на своїй мові це місто. У них це працює. Так і в Словенії працює, і в Польщі. Чому ми не повторимо шлях цивілізованих країн Центральної Європи, як мінімум? Дякую. Я прошу прокоментувати. Будь ласка, коментар голови комітету. Я прошу, пане Микола, будь ласка, дати коментар комплексно по цій статті, тому що і були попередні поправки, що стосувалися там назв, топонімії, прізвищ, таке інше. Будь ласка. Дякую. Ну, тут колега Німченко казав, щоб я коментував креатуру посягання на свободу в цій частині людини. Я уникну коментарів з цього питання. Щодо вашого питання, колего. Очевидно, я вважаю, що назва Сату-Маре має звучати Сату-Маре і писатися українською мовою Сату-Маре. Після того, як ми... Але для цього треба прийняти закон, за який буде відповідати комітет, який очолює шановний колега Власенко, як ви чудово розумієте. Ми маємо повернутися до цих назв, і це логічно. Після того, як ми повернемося до цих назв, ми маємо прийняти закон про мови корінних народів і національних меншин. Має бути дві таблички, як справді в європейських країнах, де Сату-Маре написано українською, а знизу румунською, якщо там проживає національна меншина. І це ми вже будемо регулювати в цьому законі корінних народів і національних меншин. Дякую. Щодо інших питань, ну, мова йшла про те, що що держава сприяє тому, щоб наші назви звучали аутентично, а не так, як румунські назви були споплюжені, так і українські. Тому що наше місто не Київ, а Київ. І ми бачимо, що дуже велика частина наших партнерів в Європі, в інших частинах світу, в назвах аеропортів, в інших назвах, починає поступово на це переходити. І держава має сприяти, щоб і в усіх міжнародних документах цей перехід відбувся. Про це говорить цей закон. Дякую. Дякую за роз'яснення. Колеги, прошу визначатися по поправці 1020. Прошу визначатися. Один
11 – за. Наступна поправка 1012 так само стосується географічних назв народного депутата пана Німченка. Будь ласка, вам мікрофон. Шановні колеги, я прошу це поставити на підтвердження. Дякуємо. Прошу визначатися. Щоб не гаяти часу, пані. Ми це шануємо дуже. Давайте. 1022. Просимо визначатися. І вітаю залу з економією хвилини нашого часу. Це мудро. Дуже мудро. Я не знаю, що це означає, пан Купрієнко. 10 за. Поправка відхиляється. Наступна 1023 народного депутата Німченка, так само щодо географічних назв. Прошу слово. Повторіть номер поправки, будь ласка. 1023 наступна. 1023. Ви знаєте, що вже перейшли далеко сюди. Да, ми вже половину поправок пройшли, з чим я вас вітаю. Я прошу поставити на підтвердження. Прошу визначитися, я на голосування її ставлю. Зала і зверніть увагу, будь ласка. Звертаємо увагу, що ми заощаджуємо хвилину. Прошу визначатись, колеги. 40 секунд. Добре, бачите, у нас банківський комітет, він взагалі чітко дуже, да, це вам не гуманітарії, все до секунди рахують. 11 за, поправка відхиляється. Наступна поправка народного депутата Німченка, 1028, будь ласка. Яка? 24? Вибачте, будь ласка, 1024, це поправка Романова. Романовського, але вимагає слово Писаренко. Прошу, будь ласка, Валерій Писаренко. Да, я хотів лише в цій частині звернути увагу, що в цьому законі, якщо ви розширюєте коло питань, яке буде зачіпати використання державної мови української в усіх сферах життя, то ми могли б вже встановлювати певні механізми захисту інших мов і прав національних меншин. Тому що, коли ми говоримо, що нам після цього потрібно прийняти ще один закон, ще один закон, ще один закон, ми з вами розуміємо, що в сьогоднішній динаміці роботи парламенту ми не приймемо жодного закону на захист інших мов. Зараз після цього ми увійдемо в виборчий кодекс, і це буде до кінця каденції цього парламенту. Тому, можливо, коли комітет буде працювати над остаточною редакцією, будь ласка, подивіться, які запобіжники, які механізми гарантій прав національних меншин і інших мов ми можемо залишитися в цій редакції. Дякую. Дякую за роз'яснення. Наступна поправка, наскільки я розумію, все-таки 1028 Німченка. Будь ласка, вам мікрофон, пане Німченко. Да, є така 1028. Шановні колеги, я хочу напомнити, що ми вже зайшли в географію. Я думаю, що слідуючий буде букварь, тоді азбука. От про що ми ведемо мову. Тому я хотів би, коли ведемо що про географію, давайте не стверджувати от своїм таким законопроектом, що ми єдині. Ми єдині в світі, єдині українці, під які повинна під строюватись Європа, якщо не весь світ. Географія із географії. Її треба вивчати, це вже сталі назви, які вироблені віками. Ви подивіться, скільки у нас змін пройшло в назві від Борисфена до Дніпра, від Петровська до Дніпропетровська до Дніпра. Ми оце тут дещо маємо намір зробити і застосувати цей жим неконституційний в цій сфері. А тому ми просимо підтримати нашу поправку. Прошу визначатися. Поправка 1028. Комітет її відхилив. Прошу визначатися. За. Поправка відхиляється. Наступна 1029. Це поправка Васюника. Будь ласка, вам мікрофон. Я дякую, пані Ірино. Моя правка є справді повністю врахована. Я хотів подякувати комітету за правильне визначення формулювання торговельних марок. Дякую. Дякую вам за оцінку роботи комітету. 1030. Народний депутат Німченко. Будь ласка, слово. Шановні колеги, ми з вами проходили товарні знаки. Ми з вами проходили товарні торгові марки. Ми ж це вже проходили. Воно є в інших правовідносинах, в тому числі в сфері економічних відносин.
Чому ми дублюємо під кожну сферу? Ми який контроль, тотальний контроль встановлюємо за чим? Що за цим стоїть? Я дуже хотів би, щоб отаку нав'язувати отаку політику, тотальне покладання зобов'язань якісь, пов'язаних з зобов'язаннями, щоб ми не дотримувалися стільки це протиріччя взагалі розумінню слова функціонування української мови як державної, про що йдеться в назві закону. Функціонування – це навіть і не забезпечення, і тим більше не зобов'язання не може бути. Прочитайте. Дякуємо за роз'яснення. Прошу визначатися. За 16. Поправка відхиляється. Наступна 1032. 31. Будь ласка, Писаренко мікрофон. Я хочу на прикладі поправки 1031 показати, що все ж таки ми могли би прийти до нормальної редакції закону про мови. От 1031 і взагалі стаття 38 «Мова о торгових марках». В кінці кінців комітет вийшов на таку редакцію. Торгівельні марки використовуються у тому вигляді, в якому їм надана правова охорона в Україні відповідно до закону. Тобто тут же комітет прийшов до висновку, що що взагалі комерційна площина, приватний бізнес і все, що стосується економіки, нам потрібно відділити від нав'язування і обов'язковості державної мови, тому що там діють інші ринкові механізми. Тому якщо б таку логіку комітет і парламентська більшість взяла б до всього законопроекту, то вона б не було б вже двотижневої дискусії, яка сьогодні на екваторі. Я так розумію, що у нас ще буде, можливо, не один тиждень цієї дискусії. Тобто логіка повинна бути така. Державна мова до всього державного, а в приватному житті і в комерційному там діють інші механізми. Дякую. Будь ласка, коментар голови комітету. Дякую. Мова йде про те, між іншим, в цій частині, що оскільки Україна є учасницею багатьох конвенцій і інших договорів і визнає міжнародну реєстрацію, через те ця норма сформульована саме так. Тому що цей закон повністю відповідає всім міжнародним конвенціям, міжнародним договорам, які мають значення вище, ніж українське законодавство, відповідно до нашої Конституції. І через те в такому так сформульована ця поправка. Дякую. Це стаття. Дякую. Рухаємося далі. Наступна 1030. Будь ласка, народний депутат Німченко. 1030. Це також стосується торгової марки, мова в торгових марках. Акцентую вашу увагу на те, що за змістом ця стаття має, по суті, одну частину із двох речей, можна так сказати. Питання полягає в другому. Почитати, як написано, акцентую увагу, мова торговельних марок. Розшифруйте, чи якою мовою торговельні марки, що це за марка, що це як предмет обіходу. От цього треба виходити. І по-друге, в яку ще сферу ми не зайшли. Ми вже торговельні марки пройшли, про що я казав. А тепер ви вказали, торговельні марки – знаки для товарів і послуг. Ви, будь ласка, розкрийте, що таке торговельна марка і чого знак рівності стоїть. Прошу визначатись, колеги. Я обмовилася, мова йде, звичайно, про поправку 1032. Прошу визначатися. 1032. За 15. Поправка відхиляється. Наступна 1036. 1035. Народний депутат Німченко. Прошу вас. 1035. Шановні колеги, ми перейшли в іншу сферу правовідносин. По суті, це вже інша галузь права, куди зайшла державна мова. І тому ми, коли вказуємо і просимо виключити, ми вказуємо на те, що не співвідноситься
ні з нормами національного законодавства, ні з Конституцією такі норми, ні з досягненням на міжнародному рівні. Я скажу лише одне. Візьміть, ви ж знаходили, читали, подивіться, де чітко указано, що таке стандарти і про стосовно кого вони застосовуються. І коли йдеться мова про народ, а тут масово народ підлягати буде стандартизації на право знання української мови, то скажіть, будь ласка, хто ж у нас джерело влади? Народ чи влада перед народ, народом? Народ. Оце ми повинні виходити. Прошу і не забіжати. Прошу визначатися. Прошу визначатись представників народу. Народу. За. Рухаємося далі. Ця поправка відхиляється. 1036, пані Бойко. Просимо вас. Шановні колеги, прошу проголосувати правку 1036. Вона була відхилена. Назву розділу 7 викласти в наступній редакції. Забезпечення стандартів української мови як державної. Вважаю, що вона більше відповідає змісту і назві самого закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Дякую. Я вам дякую за роз'яснення вашої поправки, шановна колега, і прошу визначатися. А 23 за. Поправка відхиляється. Наступна поправка 1039 народного депутата Німченка. Будь ласка. Шановні колеги, посилаючись на законодавство Європи, я хочу вас повідомити, і щоб ви були в курсі, як кажуть, справ в центрі України. Так от, стандарти, перевірка, стандартизація на знання мови допускається не, і може застосовуватися не проти громадян, які живуть в цій країні і працюють. Стандартизація, перш за все, йде проти іностранців, які держава наймає до себе працювати. Так як у нас було з групи грузинів, як у нас було заокеанських друзів. Отам треба вводити оцю комісію, щоб дала стандарт, щоб він знає мову і може працювати не так, як на залізній дорозі у нас працюють, гроші вивезли і побігли. От про що йде мова. А що стосується громадян України, то да, дійсно є стандартизація, і так є за кордоном. Коли громадянин працює, громадянин України буде працювати. Прошу визначатися, а просить голова комітету, будь ласка, вам хвилину. Шановний колего, стандартизація – це ані проти українців, ані проти іноземців. Це питання збереження мови, це певні стандарти, які використовуються в літературній мові, в діловій мові, там, де її ми використовуємо. Тому це жодним чином не впливає ні на чиї права. Можливо, на ваші, тому що я не завжди вас можу деколи зрозуміти, але коли були стандарти, ми б з вами старалися разом говорити грамотніше. Не бачу тут нічого поганого. Дякую. Дякую за роз'яснення. Прошу визначатись по 39-й поправці. За. Поправка відхиляється. Наступна 1040. Поправка народна депутат пані Бойко. Прошу вас. Шановні колеги, як випливає з тексту законопроекту, Національна комісія стандартів державної мови – це центральний орган виконавчої влади. Нагадаю, що відповідно до частини першої статті 5 Закону України про центральні органи виконавчої влади, міністерства та інші центральні органи виконавчої влади утворюються, реорганізовуються, ліквідовуються Кабміном за поданням прем'єр-міністра України. Таким чином, створення будь-якого ЦОВ суперечено чинній нормі профільного закону про ЦОВ. Також зауважу, що відповідно до частини 3 статті 5 Закону України про ЦОВ є недопущення дублювання повноважень двох ЦОВ одночасно. Крім того, відповідно до частини 16 цього закону, такі ЦОВ можуть утворюватись відповідно як служби, агентства та інспекції. Тому прошу поставити свою правку на підтвердження. Дякую. Ставлю поправку шановної пані Бойко на голосування. Прошу визначитися, колеги.
18 – за, поправка відхиляється. Колеги, ми з вами до історичного такого моменту підійшли, коли переходимо рубіж, фарватер половини поправок. Да. І із 2082 поправок, підготовлених до другого тижня, до другого читання, за два тижні ми от розглянули вже з вами половину. І зараз 10:45, народний депутат Німченко. Якщо ви будете, пан Німченко, заощаджувати час, ми зможемо дуже швидко впоратися з поправками. Спасибі, Ірино. Я навіть тут не побачив, що ви десь волокітите. Ні, ви просто так сказали, симпатії до мене. Спасибі, я вам дуже вдячний. Але час пішов. Питання в іншому. Національна комісія зі стандартів державної мови. Шановні колеги, ви бачите, що нам готові ревізори стосовно того, як ми розмовляємо. Більше того, як ми пишемо, більше того, як ми грамотно пишемо, тут мені зауваження робили, тут це таке інше. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Питання полягає в іншому. Найдіть, де практику, я хотів би, щоб доповідач сказав, де в світі передбачено тотальне інспектування на предмет знання державної мови народом, який представляє цю державу, народом, який є джерелом влади. Хто може влазити до його душу? Скажіть, будь ласка. Інша справа стосовно... Дякую. Я прошу визначатися по цій поправці. Будь ласка, коментар буде, мова йшла про виконавчу владу, будь ласка, хвилина віце-прем'єр-міністру, тому що мова йшла про Нацкомісію. Будь ласка, пане Кириленко, слово. Роз'яснення, тільки прошу не люб'язності, а роз'яснення. Дякую, пані Ірино. Законопроект передбачає створення Національної комісії зі стандартів державної мови. Це буде центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом. Там не буде жодних ревізорів. А будуть до нього входити 9 осіб, які будуть делеговані Міністерством освіти, Міністерством юстиції, Міністерством культури та Інститутом української мови Національної академії наук. Координувати Нацкомісію буде Кабінет міністрів України через Міністерство освіти і науки. Декілька буде завдань. По-перше, правопис і в зв'язку з цим стандартизація, як правильно писати, в тому числі держслужбовцям. А по-друге, визначення рівня володіння, надання сертифікатів, те, що передбачено нами вже в попередньо проголосованих статтях. Тобто це буде той орган, який просто буде забезпечувати виконання цього закону. Дякую. Будь ласка, дякуємо вам за роз'яснення, шановний пане віце-прем'єр-міністр. Я прошу визначатись по цій поправці, колеги. За. Поправка відхиляється. Наступна поправка 1046 народного депутата Мусія. Вам слово, будь ласка. Шановний голово комітету, і це теж стосується, до речі, віце-прем'єр-міністра пана Кириленка. Я вже декілька днів тому говорив про те, що навіщо в законі прописувати назву комісії, коли це створюється центральний орган виконавчої влади. Згідно закону про Кабінет міністрів і згідно закону про центральні органи виконавчої влади, ми мали би записати, що центральний орган виконавчої влади, який здійснює функцію і має такі повноваження, а Кабмін своїм внутрішнім документом уже створює з назвою і передає їй ці функції, затверджуючи положення. Це тоді відповідатиме закону про Кабмін і закону про центральні органи виконавчої влади. А про перебирати на Верховну Раду повноваження назви, вважаю, що це ми даємо зайвий привід тим великим бажаючим, які хочуть відмінити закон в Конституційному суді, ми надаємо їм привід просто звернутися в Конституційний суд. Навіщо? Давайте пропишемо функцію, і Кабмін хай виконає це завдання, і все, і не буде ніяких проблем. Прошу роз'яснення, так? Зараз роз'яснення на ваше запитання. Шановний колего, в нас є така практика, наприклад, Національна агенція запобігання корупції, Антимонопольний комітет України, Фонд державного майна України створені, названі в законі відповідно до рішення Верховної Ради і народних депутатів. Для того, щоб
не було жодних спекуляцій навколо цієї комісії. Ви бачите, нас тут звинувачують, що вона буде інспектувати, ревізувати. Це не функції комісії. Щоб чітко всі громадяни розуміли, які її функції, вона названа і прописана в законі, так як і інші центральні органи виконавчої влади, в нас є така практика. Дякую. Прошу визначатися по поправці народного депутата Мусія, 1046. Правка була відхилена комітетом. Прошу визначатися. За 11. Поправка відхиляється. 1047. Будь ласка, народний депутат Писаренко, вам слово. Да, це ваша хотів... поправка, вона була врахована дякую. Редакційно. Вона частково врахована. Про що йдеться мова? Я пропонував все ж таки відійти від рівнів оцінювання. Мій колега вже тут говорив про те, що рівні оцінювання можна встановлювати для іноземців, які хочуть отримати, напевно, там українське громадянство або приїхати сюди. Але для українців встановлювати рівні оцінювання, напевно, було б недоречно. Крім того, що у нас, на жаль, ще процвітає корупція в різних сферах, і я думаю, що тут буде та ж сама ситуація, якщо нічого не зміниться в країні. А друге, ми ставимо бар'єри для багатьох українців, які історично сьогодні спілкуються, наприклад, російською, угорською, іншими мовами. Це мільйони людей, які в короткий час не зможуть дійти до тих рівнів, які, напевно, будуть створені найближчим чином діючою владою. Тому моя пропозиція – відійти від рівнів. Хочете не відходити – візьміть термін, на який ви відстрочите такі правила. Дякую. Дякую. Прошу роз'яснення голови комітету. Шановний колего, якраз рівні створюються для захисту громадян, для того, щоб ті громадяни, від яких не вимагається знання високого рівня літературної мови, які не претендують на якісь високі посади, можна було, в тому числі іноземців, можна було мати мінімальний рівень, який дозволяє їм працювати десь в магазині, спілкуватися. Якщо вони вчилися в школі, їм взагалі нічого не треба буде складати. Але є такі, які в школі українську мову не вивчали. Щоб не вимагати від них рівня української мови, наприклад, вашого, тому що для цього це не потрібно. Їм достатньо мати цей рівень на досить такому логічному рівні, який потрібен для виконання ними власних обов'язків. Саме через це ваша поправка врахована редакційно. Це зроблено, щоб захистити цих громадян, щоб ніхто не сказав, що від них якісь складні екзамени вимагають складати. І між іншим, колего, відтермінування є в цьому законі 2 роки від початку, від прийняття закону до вступу в силу цієї статті. Дякую. Дякую вам. І не наполягає пан Писаренко на голосуванні. Правильно? Не наполягаєте. 1049, наступна поправка. Народний депутат Німченко, вам слово, прошу. Пані Ірино, я так і не зрозумів роль тут віце-прем'єра, який тут вже сидить другу неділю, протирає штани, коли є такі нагальні проблеми у нас в державі. Про що він нам розказав? Що не буде ніякого інспектування. Так я особисто для нього хочу сказати, нехай почитає статтю 52 цього закону, там, де вказано, що ця уповноважена інспекція, про яку вам дорога вона так, вона уповноважена залучати поліцію для контролю на предмет знання дотримання закону про державну мову. Йому ж це що, невідомо? І відомо це й доповідачу, і ми про це кажемо, що це недопустимо в сфері реалізації природних прав людей і їх взагалі провіряти. Громадян України прийшли мене провіряти, влада Кириленка, чи я знаю мову, чи не знаю. Вони прораби, а задачу йому дає народ. І народ дає ту задачу, яку... Дякуємо. Я хочу нагадати, що в парламентсько-президентській республіці уряд є підконтрольним парламенту, і ми вважаємо, що уряд має бути присутнім під час обговорення законів в Україні і для того, щоб ці закони були більш комплексними. Тому ми вітаємо присутність профільних міністрів під час обговорення законопроектів в першому і другому читанні. І була репліка образливої тональності до прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра України. Я надаю йому слово для відповіді щодо комісії. Прошу не обмінюватися некоректними формулюваннями. Прошу вас.
Колега народний депутат, ви ж уже старший чоловік, а постійно хочете когось образити. Я вас закликаю цього не робити. За штанами ви, будь ласка, дивіться за своїми. Чи там у вас дірочки немає? Внаслідок ваших поправок, які народ взагалі не може зрозуміти. От щоб ви знали, те, що ви говорите, люди взагалі не можуть зрозуміти, бо воно не в'яжеться купи. Тобто ви не володієте навіть змістом написаних для вас кимось поправок. Ось зверніть, будь ласка, на це увагу. А з приводу інспекторів, то я довожу до вашого відома, що ніяких інспекторів в законі вже давним-давно немає. Уповноважений далі по тексту з питань мовної політики є, а інспекторів немає. А ця комісія, про яку ви зараз намагаєтесь говорити, вона взагалі із науковців складається. Із науковців, які аж ніяк не інспектори. Тому вдумливіше читайте поправки, які вам хтось написав. Дякуємо за роз'яснення. Звертаємо увагу всіх глядачів каналу «Рада», які слідкують зараз за нашою дискусію. Це дійсно важлива норма, яку підтвердив тільки що віце-прем'єр-міністр, що під час підготовки законопроекту до другого читання, шановний пане Василю, норма про інспекторів була вилучена. І, будь ласка, коментар зараз голови комітету і голосуємо. Дякую. Колего Німченко, органи правопорядку на прохання уповноваженого добровільно можуть надавати йому лише інформацію. Цей закон не дозволяє поліції ані слідкувати за застосуванням законодавства про мову, не дозволяє займатися контролем, не дозволяє застосовувати жодних санкцій і стежити, очевидно, за тим, хто де якою мовою говорить. Всі ці права є правами громадян. Поліція тут ніде не застосовується, але на прохання уповноваженого може перевіряти чи збирати якусь інформацію, яка йому потрібна, якщо вважатиме це за потрібне. Дякую. Дякуємо за роз'яснення. Прошу визначатися. Колеги, і, ну, я вважаю, що це все одно дуже важливо, коли ми от під час обговорення поправок міфи, які навколо цього законопроекту існують, ми їх просто розвінчуємо. І страшилки. 17 за, поправка відхиляється. Наступна поправка 1051 народного депутата Німченка. Будь ласка, вам мікрофон. Я хочу відповісти. Якщо збентежений чимсь, особливо дірочкою, пан віце-прем'єр, то це його особиста справа. Повірте, це його особиста справа. А відносно того, що той же дірочки, то я хотів би вам сказати, що це не дірочка, це повна білизна в цьому законі. А відносно знання права застосування, я хотів би, щоб ви прийшли в Конституційний суд, не дай Бог, якщо ви приймете цей закон, і там ви будете відповідати перед судом. Ми вже бачили такі. Не треба тут розуміти. І останнє, що я хотів би сказати. Ви ніхто не назвали підставу. Те, що хоче Ірина вас бачити, це ще не значить, що ви маєте право. Справа в тому, що цей процес конституціодавець і процедура регламента не передбачає участі виконавчої влади. Ви тиснете, ви... Дякуємо. Я прошу визначатися по поправці 1051. При цьому маю зазначити, в ній немає жодного слова про дирочку, цій поправці. Вона про інше. За поправка відхиляється, і в мене враження, що найбільше хочуть бачити віце-прем'єр-міністра опозиція. Опозиція весь час апелює до віце-прем'єр-міністра, і він демонструє повагу української влади до опозиції в даному випадку. Мені здається, це позитивний момент, який не варто критикувати. 1052, будь ласка, Німченко, народний депутат, вам слово. Спасибі, будь ласка, по поправці, я вас благаю. Я би хотів, щоб ви не затягували розгляд справи. Дякую. Не входили в спічі, а віце-прем'єру скажу. Там голодають 2 неділі шахтарі, нехай піде туди і розкаже, який він умний і що вони зробили для шахтарів. Він представник уряду. Дякую. Прошу визначатися по поправці 1052. Прошу визначатись. Ні, ви по поправці 30 секунд, ви ваш час згаяли. Вибачте, я прошу йти по поправці. З повагою до вас.
9-8 за. Поправка відхиляється. Наступна поправка, будь ласка, народний депутат Папієв. Да, я даю вам слово. Будь ласка, 1053, поправка Продан. Дякую. Шановні народні депутати України, шановні громадяни України, шановна головуюча, я все ж таки хотів би привернути вашу увагу до статті 113 Конституції України, яка чітко і ясно передбачає, що Кабінет міністрів відповідальний перед Верховною Радою України, підконтрольний і підзвітний Верховній Раді України. І наступне. Регламент не передбачає участі Кабінету міністрів в розгляді законопроекту до другого читання. Тому для стенограми і наступного розгляду в Конституційному суді ми рахуємо, що надання слова віце-прем'єр-міністру України створює тиск на народних депутатів України з боку Кабінету міністрів України, що є незаконним, і тому це заважає свідомо депутатам приймати рішення. Стосовно цієї поправки, я підтримую те, що написала Оксана Петрівна. Я не пропоную поставити її на підтвердження, але закликаю всіх діяти в межах норм чинного законодавства та Конституції України. Дякую. Дякую за роз'яснення регламенту і Конституції України. Рухаємося далі. 1054, поправка народного депутата Німченка. Вам слово, будь ласка. Шановні колеги, я конкретно по поправці скажу, що ви подивіться, це, мабуть, перший закон, який передбачає інструктивні вказівки, що це за центральний орган, не окремим положенням, не окремим законом. У нас є закон про центральні органи виконавчої влади, і про це повинен знати в тому числі віце-прем'єр. Але ми сюди його втикаємо і розписуємо положення в цьому законі. Нема цього, а я вам скажу за цього. Це інструкцію готовлять для цього. І закінчить хочу наступним. Пане доповідач, вам особисто зачитую, що для здійснення передбачення цієї статтею повноваження залучають працівників Національної поліції, центрального органу виконавчої влади. Для чого? Для контролю за додержанням законодавства по захист прав споживачів, додержання державної мови. От про що йде мова. А ви тут відкрито. Дякуємо за роз'яснення. Прошу визначатися. 15 секунд. 15 секунд, будь ласка. Не скандальте і не критикуйте президію. Будь ласка, 15 секунд. Ви дайте коментар. Чим ви спростовуєте це? Чому ви обманюєте депутатів і чому обманюєте народ? Він слухає. Я вам зачитав статтю 52. Почитайте, ось вона у вас, я прочитав. А ви тут що несете? Будь ласка, спростуйте. Будь ласка, коментар. Коментар, будь ласка, пане Княжицький, до вас апелювали. Я щойно давав коментар про те, що поліція, відповідно до цього закону, не має права нікого притягати до відповідальності, інспектувати, чинити інші дії. Все інше є вигадками і спекуляціями, які зроблені для того, щоб завалити прийняття цього закону, чого ми не допустимо. Дякую. Ми 100% не допустимо завалення цього. Ми ще не проголосували, пане Писаренко. От ваші колеги вимагають, щоб ми голосували їх поправку. Зараз ми рухаємося. 1054, прошу визначатися, прошу. Будь ласка, прошу визначатися. А, 12 за. Поправка відхиляється. Наступна 1056. Будь ласка, Писаренко, вам слово. Да. Дійсно, зараз ми з вами повинні обговорювати поправки, де йдеться мова про центральний орган виконавчої влади, який насправді буде мати достатньо широкі повноваження. І ви знаєте, це буде впливати на життя мільйонів людей. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що, чим він буде займатися, який наслідок буде рішення, які він буде приймати. На жаль, я вважаю, що це дуже велика помилка, що ми обговорюємо цей законопроект під час президентської виборчої кампанії, перед першим туром, а закінчувати, я так розумію, будемо перед другим туром. Тому що дискусії, по суті, у нас не виходить. Ми тільки обговорюємо загальні тези. Хто одна половина залу про одне, інша половина залу про інше. Я вважаю, що нам потрібно було б змістовна дискусія саме по повноваженнях цієї комісії і що вона буде робити. Тому що міфи
тут дійсно переплітаються з реальністю. Я не буду ставити на підтвердження цю поправку, але в цілому хочу сказати, що достатньо широкі повноваження у цій комісії. Дякую. Дякую вам, шановний пане Писаренко. Ви знаєте, ви щось песиміст. Я як оптиміст вважаю, що Україна і демократія в першому турі переможуть. Може, в нас не буде другого туру. І ми будемо рухатися далі і приймемо швидко закон. Все залежить від мудрості українського народу. 1057, наступна поправка, народний депутат Німченко, будь ласка. Я на продовження колеги, який щойно сказав, настільки важлива ця інституція, яка запропонована. Це не ревізор, це не ревізор навіть, це контролюючий орган за виконання зобов'язань народом, всіма громадянами України, за виключенням того, як вони ведуть себе в спальні. То, що на загальній кухні, комунальній квартирі, вони теж люди підконтрольні. І що це невідомо? Це відомо, і вуха тут стирчать відкрито. Подивіться, дають які йому повноваження. Подивіться, хто ними контролює і організовує кабінет міністрів. Центральний орган, кабінет міністрів вирішує питання. Почитайте статтю 116. Хто такий кабінет міністрів? Це головний прораб, який забезпечує, в Конституції написано. 10 секунд завершити. Законодавець визначає, а Кабінет міністрів забезпечує те, що визначив законодавець. А тут, що ми бачимо, наоборот, визначає Кабінет міністрів і сам. Прошу визначатись по цій поправці, колеги. Нагадаю, 1057 поправка. За. Поправка відхиляється. Наступна 1058. Народного депутата Німченка. Будь ласка, вам мікрофон. Шановні колеги, ми вже зайшли в слої атмосфери анекдотів. Ну, пропонується на законодавчому уровні казати про те, що ця комісія настільки важлива, але вона повинна ще мати вебсайт. То що, про що ми ведемо мову? Эту інструкцію виписую в законі, це писали люди, я вибачаюсь, я не хочу нікого забіжати, але для законотворчого процесу це не лізе ні в які ворота, як кажуть на Черкащині. І тому ми просимо виключити це все. Прошу визначатися, колеги, по поправці, що стосується вебсайту. За. Поправка 1058 відхиляється. Наступна 1059. Народний депутат Німченко, вам слово, будь ласка. Я зачитаю. З метою захисту державної мови від публічного приниження чи зневаження, від навмисного створення державної мови в офіційних документах спотворення і текстах, зокрема навмисного застосування із порушенням стандартів державної мови. Це повноваження передають уповноваженому і цій комісії. Ви розумієте, про що йде мова? По суті, йде мова про диспозицію кримінальної відповідальності. І це тут буде проводити слідство уповноважений. По-другому ми не можемо це назвати. Як можна це допустити в цих законах? Як може? Як люди будуть читати? Хто за свій розсуд буде давати оцінку і казати – то чи це є приниження, то чи це є кримінальне правопорушення, то чи це є відповідальність, чи ні. Хто це повинен вирішувати про наявність диспозитивних ознак кримінального злочину? От про що йде мова. А ми... Будь ласка, коментар голови комітету на задані запитання. Будь ласка. Дякую, колего. Ще раз наголошую, що в цьому законі жодних кримінальних покарань або кримінальної відповідальності не передбачено. Жодні зміни цим законом до Кримінального кодексу не вносяться. А я, і думаю, більшість
громадян, які нас дивляться з екранів телевізорів, щиро переконані, що якщо ви так часто чуєте паплюження української мови тут, то відбувається це не через навмисний умисел, а через елементарну безграмотність. Дякую. Дякую. 59 на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет проти. Рішення не прийнято. 1060, Мусій. Шановний голово комітету, Олег Мусій, 124 округ, Сокальщина, Червоноград. Знаєте, дуже важко погоджуватися з бувшим чи колишнім, як він каже правильно, суддею Конституційного суду, але тут я з ним погоджуюся в частині юридичній. І насправді пан Німченко правий, що існує закон про центральні органи виконавчої влади, закон про Кабінет міністрів. І оцей ваш аргумент, який ви наводили мені 5 чи 10 правок назад, про те, що в законі спеціально існує десь передбачена комісія, цей антимонопольний комітет, комісія з цінних паперів. Так звертаю вашу увагу, що юридично Верховна Рада приймала спеціальний закон про антимонопольний комітет. Спеціальний закон про комісію з цінних паперів. Спеціальний закон про комісію фондового ринку. Тому, будь ласка, якщо ми не хочемо оскарження, як один із аргументів в Конституційному суді, віддайте ці повноваження Кабінету міністрів. Ну, невже є ризик, що наш Кабінет міністрів, сформований Верховною Радою, щось зробить не так? 10 секунд. Запишіть повноваження і функції, і цього буде абсолютно достатньо, щоб уникнути потім розгляду в якихось юридичних оцих моментів. Будь ласка, поставте на правку на голосу. Ставлю на голосування 1060. Комітет відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1061. Наполягають, так? 1061, Бойко. Шановні колеги, звичайно, я не буду ставити на голосування 1061, тому що я, в принципі, за гласність і за те, щоб офіційний веб-сайт мали всі центральні органи виконавчої влади, вони були відкритими. Але поясню, чому я внесла цю правку. Тому що апріорі я проти того, щоб у нас залишалась стаття 39, і попередніми правками я пропонувала прибрати її. Ще раз поясню свою позицію. Центральний орган виконавчої влади має створюватись відповідно до закону про центральні органи виконавчої влади, відповідно до статті 16 і 17, мати повноваження. Саме тому і була внесена така правка. Але ще раз повторюю, прошу її не ставити на голосування. Оскільки комісія залишається, вона має бути відкритою, її робота має бути гласною. Дякую. 1063, 1064, 1065. Писаренко, 1065. Дякую. Зараз ми знову говоримо про комісію. Це дуже серйозний орган, який в логіці авторів закону буде, в принципі, регулювати і контролювати все, що стосується питань розвитку, функціонування мови, встановлення стандартів. Ще раз хочу сказати, що в тій логіці поправок, яку я готував і подавав, я пропоную не застосовувати до українців рівні володіння, не включати певну сертифікацію, а дати можливість цій комісії розвивати українську мову, надавати їй статусу, давати можливість створювати державну політику для її розвитку, але при цьому не створювати монстро, який буде носити такий зобов'язуючий характер і контролювати, хто і як розмовляє українською мовою. Тому що, повірте мені, розмовляти українською мовою в різних регіонах все одно будуть по-різному. Тому давайте перейдемо до логіки все ж таки популяризації. Дякую вам. Ставлю на голосування поправку 1065. Не ставити. Йдемо далі. 66. Не наполягає. 67. Не наполягає. 68. Не наполягає. 69. 70. 70. Рибчинський. Добре. Шановний пане Миколо, я би на цій правці наполягав повністю, якщо є змога
врахувати не просто редакційно, а дослівно, я би був дуже вдячний. Це принципове питання. Будь ласка. Ставлю на голосування поправку 70-ту. Її комітет врахував частково. Автор Рибчинський наполягає, що вона була врахована повністю. Підтримуємо автора. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Але я думаю, що ви з пропозицією зможете проговорити з комітетом, щоб цю правку могли врахувати в кінцевому варіанті. 71-ша. Німченко, будь ласка. Шановні колеги, я для пана Мусія скажу, не колишній, не бувший, я вибачаюсь. Спасибі за підтримку. Це називається статус судді Конституційного суду в відставці, пожиттєвий. Щоб знали, це гарантія незалежності судді в прийнятті рішення. Відставці. А тепер по суті, щодо повноважень комісії, скажіть, яких ще повноважень потребується комісія, яких немає взагалі для того, щоб вести нагляд за діяльністю, життєвою діяльністю громадян України. Ми ж куди запустилися, на якій підставі, де конституційна норма, яка визначає народ, людину, основу, за яку повинна піклуватись держава, ми в цьому розділі, в цій статті створюємо органи по контролю за цими, як вони балакають. Ви можете собі знайти, узнати, якщо... Ставлю на голосування правку 1071. 10 секунд, Німченко. Собі представити, коли вже на сьогоднішній день Європа дуже схвильована цим, що ми тут робимо, і вони узнають про те, що встановлений тотальний контроль за... 71. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 72, Німченко. 71, добре. 72, Подоляк, будь ласка. Шановні колеги, ця моя правка була врахована, але я хочу її поставити, будь ласка, на підтвердження, тому що після її врахування зміст цієї нової редакції був дещо звужений, тому ставлю її на підтвердження, будь ласка. Тобто я уточню, якщо не буде підтвердження, вона перестане існувати. Ви на це готові? Зрозуміло. Я ставлю на підтвердження правку 1072. Прошу проголосувати. Німченко. Шановні колеги, ви не вбачаєте? Я хотів би, щоб доповідач все-таки мене проінформував. Я йому не раджу оцінювати мене на предмет грамотності чи неграмотності. Я б не оцінював, тому що я міг би теж кое-що сказати, але утримуюсь. Я хочу, щоб я почути відповідь шановного доповідача. Шановного доповідача, що таке стандарти української мови? І що таке встановлення цих стандартів? Хто вирішує стандарти української мови як природного явища? Як природне явище, я вам кажу. І друге, чим це відрізняється від тих потуг, які були в період лікбезів, коли дійсно люди були безграмотні? От тоді йшли з питання, як людину вчити правопису і в тому числі дотримання введення яких стандартів. І тому оця видумка, це просто ви передбачаєте підвалини, щоб... Будь ласка, коротко, Княжицький. Шановний колего, я щодо вашої грамотності нічого не казав. Чому ви вирішили? Я сказав, що якщо глядачі в залі чують безграмотні виступи, чому ви до себе це віднесли? Ні-ні, я про зал говорив, я вам нічого такого не казав. Дякую. Це я 73-я правка, так?
Я дам ще хвилину Кириленкові і переходимо до голосування. Будь ласка, пане В'ячеслав, включіть мікрофон. Дякую, пане голово. У нас стандарти відображаються у правописі, а правопис у нас, до речі, не змінюється від 1989 року, і тоді затверджений тодішнім ще урядом УРСР, Радою міністрів УРСР. Після цього уряд Юхима Леонідовича Звягільського ще ухвалив мудре рішення про створення правописної комісії 1994 року. Науковці почали працювати. Жодних змін з того моменту не затверджено, тому що це питання завжди викликає дискусію. Для того, щоб це питання рухалось, і ми мали стандартний слововжиток для державної служби, самоврядування і інших суспільних сфер, і буде створена ця Національна комісія стандартів державної мови, і науковці будуть займатися цим питанням уже на професійній і постійній основі. Тобто це добра справа для розвитку української мови, це не інспекції, не ревізування, а це просто розвиток української мови, яка вживається в усіх сферах суспільного життя згідно цього закону. Дякую. 73 ставиться на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. 1073. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1074, 1075, 1070... Та ні, 74, Німченко, бачите, є фамілія. 74, Німченко, будь ласка. Так, 74 поправка. Стосовно правопису, тут тільки що ми почули від віце-прем'єра про те, що правопис не мінявся вже майже 30 років. Шановні колеги, ми знаєте, як ми мучимося із-за того, що в американців конституція тричі міняла за 200 років, а ми рвемо свою конституцію, яку скасували вже, прийняли нову, там було 458 змін і доповнень. Подивіться, що вже сьогоднішню конституцію, не так давно по НАТО ми її міняли. А тут хочуть установити правопис. Який правопис? Чим? На якій підставі? Що помінялося? Що помінялося? Сила правопису визначена на базі обичаєвого навіть права, на базі фольклору людського, як він веде мову, з урахуванням суржику, на жаль, він є, тому що ми багато на це... Ставлю на голосування правку 1074. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 1075, Німченко. Я закінчив обичаєвим правом. Так, так, ґрунтувалась і розвивалась мова українців. Я хотів би, що із Кабінету міністрів, і ми тут почули і вивчили, як переживали, як боролись за мову, за право українці в часи уніатів, в часи Кревської унії, Люблянської унії. Ви що, не знаєте про Правобережну Україну? Як чи в квітні її здали Україну всю Пілсудському? Так про що ми ведемо мову? Про захист? У даному випадку ми не про захист ведемо. Ми про те кажемо, що ми оголюємо нерви людей, на яких можна пограти. От про що йде мова. І при чому тут держава, яка втручається приватне життя людей, мова – це приватна, приватна справа. Виписати правила потрібно, і все, там, де державна офіційна мова. То на які підстави ви робите цей державний офіційний мову? Мені, як історику, так хочеться прокоментувати, але ж куди часу. Що ви говорите? Про яких уніатів, про яку Люблінську унію? Я ставлю на голосування правку 1075. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1076, Німченко. Це стосовно термінології і стандартів української термінології. Скажіть, будь ласка, тут за те стоїть питання в законі за розвиток державної мови, за захист державної мови
чи затримання конституційного постулата, що українська мова є державною. Про що ми ведемо? Якщо ми кажемо, що ми хочемо розвивати, покращувати, усилювати, виходячи з тієї націоналістичної ідеології, яка сьогодні в нас панує, то так і скажіть людям, що ви таким шляхом хочете викорінити інші язики, в тому числі російські. Оце і є ідеологія цього закону. І треба відверто сказати, що все, ми вважаємо, що Україна для українців, все буде це зрозуміло. Хіба так можна підходити в сучасному 21-му світі, коли в основі економічні і соціальні відносини поєднують людей, а ми роз'єднуємо на національному, по національному принципу? Ставлю на голосування 1076. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 78 правка ваша врахована. 78 правка Німченка врахована. 78, вона врахована. Німченкова правка. 78 правка Писаренко. Да, я хотів ще раз повернутися до того, що ми обговорюємо повноваження Національної комісії в подальшому. І наша пропозиція була, щоб Національна комісія все ж таки опікувалась розвитком української мови і залишалась лише у функціях того, яким чином сприяти її розвитку, допомагати різним органам державної влади, можливо, недержавних організацій, яким чином розвивати мову. Тут функціонал все ж таки розширений. І це те, чого сьогодні люди бояться. Вони бояться, що завтра певні державні органи будуть їм перешкоджати вільно жити на території України, що вони будуть контролювати, на якій мові вони розмовляють, їх будуть обмежувати в тому, на якій роботі вони будуть працювати, чи зможуть вони бути прийнятими на роботу, чи не будуть звільнені, якщо у них рівень державної мови буде нижче, ніж комісія встановить. Крім того, що тут мова йде ще про стандарти української мови жестів для спілкування з людьми, які мають порушення слуху. Ставлю на підтвердження поправку 1078. 78. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1080. Німченко. Шановні колеги, це теж стосується роботи комісії на предмет визначення рівня володіння. Давайте ми на сьогоднішній день скажемо, що рівень володіння українською мовою є рівень володіння, є шлюзом для отримання професії, для отримання посади, для отримання доступу до участі в управлінні державними справами, як це передбачає Конституція України. Скажіть, будь ласка, дадуть, що кандидат в народні депутати, хто там знявся з кандидатів в президенти, він не має достатнього рівня. І що? Його народ вибрав, то що ви скажете? Що він не буде президентом, якщо народ вибрав? То це право народу чи чиє? Що ви робите? Що таке рівень володіння? У вас термінологія появилась далі заглиблена, чим в Конституції. Рівень. 10 секунд. Градацію ввели точно, як в Польщі, але тільки наоборот його переписали. Ну, вже як хоч списуйте, хоч подивіться, що ви списуєте. Там зовсім інша методологія. 1080. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет не підтримує, комітет відхилив її. Рішення не прийнято. 1083, Німченко. 83. Я прошу поставити на підтримку цю. Дякую. Ставлю на голосування правку 1083. Комітет її відхилив. Хто її підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. 84, 85, 86, 87, 88. 86. Вона врахована. На підтвердження? Добре. Як? Добре. Німченко, 86 правка. Єдине хотів би сказати про те, чи є мотивація обґрунтування матеріальних затрат по прийняттю та введення в дію цього закону і включення механізмів реальних. Ви подивіться, 18 термінів щодо введення в дію цього закону. Від 3 місяців до 30 місяців, наскільки я пам'ятаю. Чи є це все стосовно посібників? Оце я вам скажу, одна з небагатьох норм, яка заслуговує на увагу, що там передбачено можливість дотацій державою, що вона буде робити щось для заохочення вивчення української мови. І тому я хотів би, що оце так повинно строїться цей закон про захист державної мови. Це про захист і в тому числі про надання можливості її вивчення людьми за кордоном. А тому я і прошу, підтримавши, поставити на підтримку, на підтвердження. Отже, я ставлю на підтвердження 1086 правку. Хто підтримує, прошу голосувати. Я його підтримую. Рішення не прийняте. 89. Не наполягає. 90. 1090. 1091. 1092. 90. Добре. Да, 90. Шановні колеги, ви подивіться, про що йде мова. В цій поправці ми ведемо мову про те, що необхідно виключити всі ці вказівки про те, що визначає методи, порядок перевірки рівня знань. Ну, давайте ми скажемо, ми ж розширили, лише тільки 41 стаття передбачає різні сфери, де застосовується обов'язково державна мова. При таких умовах, безпосередньо, це я буде почвою, підвалинами не лише для контрольних функцій, а підвалами для корупції. І ви будете цьому свідком. І ви будете свідком, як будуть наповнювати, типа, казну держави за що штрафних санкцій. А санкції вбачають із-за цього до 8 тисяч гривень. І третє, я хотів би теж, щоб люди знали про те, що йде питання про рівень на предмет граматики, на предмет знання. 1090. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1092, 1093, 93, Німченко. А, я ж далі хочу сказати. Шановні колеги, я вам хочу запитати те, що, як знаєте, в народі кажуть, чули дзвін та не почули, звідки він. Послались на ці сертифікати знання мови, то подивіться, на знання польської мови проходять як іноземної мови, і там видаються сертифікат Польщі. Це люди, які працюють за кордоном, поляки, і інші. І друге, для іноземців, які працюють в Польщі. Бо там видається сертифікат іноземцям, що він може приймати участь і працювати рівне серед рівних, розуміє все і знає польську відповідному уровню. А ми сертифіцируємо всіх громадян, по суті. 41 сфера, де вони будуть. У нас не вистачає на бюлетні на сьогоднішній день. Гроші додаткові просимо. А тут на сертифікати ми десь хочемо знайти. Тому ми просимо виключити цю норму. 1092. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 94.
Німченко. Стосовно, ця норма стосується правосуб'єктності, надаючи право, чи що буде підставою для дій репресивного характеру. Іде мова щодо результатів іспиту і насчет рівня володіння українською мовою. А по результатам іспиту так і написано, результатів іспиту. А по наслідкам їх будуть прийматися вже конкретні дії примусового характеру. От про що йде мова. І тому ми вважаємо недопустимим введення, тим більше, проти своїх громадян. Це не йде питання сертифікації Болтановича, або хто там по железній дорозі сюди приїжджав, гроші збирав. І тому я хотів би, щоб ця позиція була виключена із законопроекту. Це є недопустимим на наш поле. Це він по врахованій поправці виступав, 1093. Ні, 94. А. По 94-й щойно виступав пан Німченко. Я ставлю її на голосування. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її не підтримав. Рішення не прийняте. Те, що ми голосували по 24-й. 93-я врахована, пане Німченко. Вона врахована. Включіть мікрофон. Ви чуєте, враховано моє право виступити, я сказав, і підтримую. Моє право виступити, навіть якщо вона врахована. Це дуже добре, що враховується. Це відповідь тим, який тут має намір розказувати. Це я, щоб українською мовою хоч більш-менш вести розмову в цій студії Верховної Ради. А тепер 94-ту. Подивіться, як законодавець наділяє законодавчою ініціативою щодо пропозицій Кабінету Міністрів про внесення змін до законодавства про мови. Навіщо це? Це є в положеннях, Кабінету Міністрів, є в законі про Кабінет Міністрів. Що він уповноважений на це. Про що ми тут пишемо? Прошу врахувати. 94 поправку ми вже ставили на голосування. І хочу нагадати, ми у Верховній Раді, якщо вам тези готували для ефірів, то ви поміняєте, можливо, інші якісь тези. Робота Верховної Ради України не вищого законодавчого органу. Отже, 96 не наполягає, 97 не наполягає, 98 Німченко. Алло. Про що йде мова? Я не чую нічого, пане головуючий. Ви там розказуєте доповідачу, і там шум коло вас, тут група підтримки. Я повторю, після вашого виступу повторю свій репліку. Будь ласка, завершіть. Все, 98. Прошу поставити на підтвердження. Отже, 1098, комітет відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийняте. Отже, я коротко для вас повторю свої репліки. Перша, я як історик рекомендував не входити в розгляд старої історії України, бо не завжди у вас виходить так само професійно, як в тлумаченні Конституційного суду. І друге, що я просив, щоб коли ви звертаєтесь не до студії, а до Верховної Ради України, бо ми знаходимося у Верховній Раді України. Оце дві тези, які я сказав публічно, ви попросили повторити, я ще раз повторив. І продовжуємо розгляд правок. 1101, Німченко. Прошу поставити на підтвердження. 1101, хто підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийняте. 1102, Німченко. Стосовно компетенції Національної комісії, ми вже з вами вели мову. Тут
зі слів доповідача складається таке враження, що буде працювати уповноважений, віце-прем'єр нам каже, що його там буде 6 чи 9 осіб. Подивіться, скільки в його передбачено тих посадових осіб, конкретних відповідальних службовців, які будуть працювати на містах, які будуть працювати в регіонах, які будуть вести цей сиск за дотриманням української мови, починаючи з загальних зібрань в громадських організаціях, політичних партіях і на заводах, в цехах і на відділках. Дякую. Прошу врахувати. Ставлю на голосування поправку 1102. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Пане Німченко, ваша правка 1105 і 1106 враховані. Ставить на підтвердження Кривенко. І п'ятою, що Кривенко, включіть мікрофон. Прошу поставити 1106 на підтвердження. Так, ваше. Я спитався вас, вони ваші поправки враховані. Не було відповіді, і Кривенко поставив її на підтвердження, як і ви ставите багато правок на підтвердження. Отже, ставлю на підтвердження правку 1106. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийняте. 1107. Не наполягає. 1108. Знову ж таки, вона врахована. Виберете слово, так? Будь ласка, Німченко, 1108. Я хочу проінформувати і взяв слово, реалізуючи своє право, на те, що, да, дійсно тут враховано. Разом з тим, я хочу сказати, що враховано воно в тому сенсі, що всі ті методології, які передбачено розроблення цими структурами, самі для себе вони пишуть правила, за якими вони будуть діяти, по яким будуть вони створювати контролюючі органи за додержанням державної мови. Це не є логічно, і тут уже закладені корпоративні інтереси. От про що йде мова. А я хочу поставити, не треба його і ставити на підтвердження. Дякую. Колеги, хочу вас поінформувати. Наступних близько 10 правок Німченка є врахованими. Давайте ми домовимося. Ніхто не буде ставити їх на підтвердження і не буде виступів з їхнього. Так прийметься? Пане Німченко, так приймається? Ніхто не ставить на підтвердження і не виступаємо, бо вони є враховані. Будемо поважати роботу комітету. Це правка 1109, 1110, 1111, 1112, 13, 14, 15 ваша і 16, і 17. Приймається, так? Далі йдемо. Отже, з відхилених. Відхилена 1122 Німченка. Ви чуєте? Ну я ж маю слово сказати. Я ж думаю, що тут не Кривенко вирішує. Я його поважаю. Але ж не Кривенко вирішує. Тим більше ви з підсказок не працюєте. Я ціню це у вас. Є регламент, і ви на ньому завжди стоїте чітко, зорко, і не заволокічуєте розгляд цієї справи. А тому я маю право сказати стосовно цих поправок. Я можу сказати зараз за всі, а можу сказати конкретно по кожній. Я вибираю по кожній. Це моє право, поправки. І я не буду довго тут щось розмовляти, що сказати. Іде питання про відстоювання прав природних громадян України. І я тут не бачу нічого смішного, що в когось десь я бачу якісь там смішинки в очах чи в душі. Сміється той, хто сміється останній. Отже, я вам пояснюю. Ці правки є враховані. Вони враховані. Ви ж їх не будете ставити на підтвердження? Ви ж не будете нищити тіло закону? Буду ставити. Добре. Яка є? 11... 13, Німченко. 11-13, Німченко. 11-13. Так, на підтвердження. Стосовно 11-09, можна? Ми вже пройшли її. Ми пройшли її. 11-13 зараз.
11.13. Скажіть, будь ласка, внятно, я не розумію, що ви кажете. 11.13. 13? Так. Тепер я зрозумів. Я вибачаю. Надання методичних рекомендацій та роз'яснень щодо вимог до рівня володіння українською мовою. Якщо ми сказали, і Конституція передбачає, має право володіти українською мовою, скажіть, який Симоненко, Петренко чи Сала може виробити рекомендацію узагальнюючу, а не на свій розсуд, який рівень стосовно видачі сертифіката, там у них градація йде 4 чи 5, D1, D2, S1, S2, що це? Ну, як ми можемо виходити з того, що сам себе екзаменує ця і цей уповноважений, Дякую. На голосування я не ставлю, бо вона є врахована. 11.15, Німченко, 15. А 14 де? А там ніхто не буде? 14 – це Подоляк. Не будуть вони? Ні, 15-та – Німченко. Німченко. Стосовно компетенції комісії встановлення стандартів. Що таке стандарт мови? Повинна бути дефініція в законі. Візьміть перший розділ, така методологія написання, щоб ми знали, що таке стандарт закону, хто може сказати на цей висновок. От і все. Тому ми і вбачаємо, що це потрібно виключити. 16-та. По 16-й Пинзеник, будь ласка. І не... Пинзеник, Віктор Пинзеник, будь ласка. Шановний голово, шановні колеги, не може депутат, правка якого врахована, брати слово для підтвердження правки, бо вона врахована. Він може взяти слово тільки в одному випадку. Якщо хтось з депутатів пропонує поставити її на підтвердження, тобто скасувати правку, тоді автор правки може вступити в дискусію з приводу відхилення його правки. Якщо правка врахована, він не має підстав для виступу. Давайте це ми узгодимо. Я порадився з юристами. Юристи говорять, це чітко не виписано, але приблизно така є філософія і логіка. Якщо правка є врахована, не надається слово. Коли відхилена, якщо врахована, автору не надається слово. Я просто по командному попросив, щоб ніхто і не ставив їх на підтвердження, щоб вони не були збиті, щоб поважати роботу комітету. І давайте хай це буде просто між нами узгоджена позиція, що коли є правка врахована, автор не виступає, а виступає по тих правках, які, власне, є відхилені комітетом, щоб відстояти свою позицію. Дякую вам. От 11.22, вона є відхилена. Будь ласка, Німченко. Німченко. Що? Та питання не в тому. Я хочу сказати стосовно тих правок, які ви випустили вже, так сказати, з-під контролю. Якщо 11.19 і 11.20, вони то є, вони живі. І я хотів би по їх вимовити, сказати свою думку. От про що йде мова. Вони враховані. Я не кажу, ставте на підтвердження. Я можу сказати, ставте на підтвердження, це моє право. Тому що те, що воно враховане, раніше аналогічних питань не враховані наші правки. А тому я з вами погоджуюсь, пане головуючий, про те, що я не повинен відстоювати те, що враховано. Спасибі і колезі, народному депутату. Але якщо я скажу, що я наслідок розробки і бачу, що воно не повинно бути враховане, то я прошу поставити його на підтвердження. З цим я бачу. А тому давайте враховано. Іде. Далі. Отже, ставлю на голосування поправку 11.22. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Колеги, я надав слово по правці 11.22, по тій правці, яка була відхилена.
і її я поставив на голосування. 21-ша Червакова, і я оголошую, що я продовжую роботу на 15 хвилин. Шановні колеги, ця поправка передбачає, точніше, ця стаття передбачає, що цій комісії новостворені надається повноваження сприяти застосуванню українських слів, словосполучень і термінів замість іншомовних. Українських замість іншомовних. Микола Леонідович, я би хотіла отримати від вас поясника, в чому логіка, що значить сприяє застосуванню. Слово парламент іншомовного походження, слово конституція іншомовного походження, чи означає це, що ці слова опиняться під забороною тільки тому, що одне з них англомовного походження, а інше походить з латині. Я вже мовчу про такі слова, як фізика, психологія, театр, музей, баскетбол, да все, що завгодно. Скажіть мені, ви, до речі, прийняли недавно закон про булінг, хоча є чудовий український відповідник цькування. Скажіть мені, будь ласка, чим займатиметься ця комісія і яким чином вона заборонятиме вживати ті слова, які вже прижилися в українській мові? Дякую. Будь ласка, пане Микола. В цьому законі жодних слів про заборону немає. Взагалі-то це питання не до мене, а до колеги Скрипника, який був автором цієї поправки. Я вам можу лише аргументувати логіку комітету, який врахував її редакційно. Бо комітет не бачить нічого поганого в тому, якщо є українські відповідники, ми вживатимемо українські відповідники. Будь-яка мова прагне до того, щоб вживати свої власні слова. В будь-якій мові це практикується. Сприяння комісії під час розробки стандартів, сприянню вживання українських слів є абсолютно позитивним, і комітет це підтримав. Дякую. Ставлю на голосування правку 1121. Вона врахована частково. Хто за те, щоб врахувати її повністю, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 24, 25, 26, 27, 28. Німченко, будь ласка, відхилена. Прошу поставити на підтримку. Ставлю на голосування поправку 1128. Комітет її відхилив. Хто її підтримує, прошу голосувати. Двадцять дев'ята. Мусій не наполягає. Тридцята. Не наполягає. Тридцять перша. Тридцять друга. Німченко. Це стосовно формування складу цієї комісії. Ну це є же поняття, і є закон про центральні органи влади, є закон про структури, все це розписано, про, навіть є про служби і все інше. Це окремою нормою вирішується. Ну що ми тут робимо? Указали 9. Завтра скажуть, це ж закон. Завтра скажуть, 9 мало. Треба ще зробити наглядову раду, іноземців завести сюди. Ви розумієте, да, в який ми час живемо? І тому я хотів би, щоб це не виписувалося в цьому законі. Це не інструкція. Це закон, який визначає основні правові параметри і базу, як треба діяти в цьому напрямку на виконання Конституції. 11.32. Ставлю на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Будь ласка. Рішення не прийняте. Будь ласка, Бойко, включіть мікрофон. Шановні колеги, прошу поставити на голосування правку 1130, вона відхилена. Цією правкою передбачається статтю 41 виключити повністю. Знову ж таки, аргументація виключення цієї статті. Комісія має бути створена відповідно до закону про центральні органи виконавчої влади. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування поправку 1130. Хто її підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийняли, не пропустили. Я її дуже чітко виразно назвав, називаючи також і ваше прізвище. Чітко і виразно назвав її. 33.
Німченко. Я відносно складу комісії, на мій погляд, що за цим може бути, бо на всяк випадок треба, щоб там представляли інтереси в цій комісії всі представники національних меншин і всіх національностей ведучих, які є в нас в Україні і які перераховані в постанові Верховної Ради, коли ми приймали хартію, і там ми перерахували всіх, всі національності, і тому, щоб вони мали місце там бути. Ставлю на голосування поправка 1133. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет її відхилив. Рішення не прийнято. 1137, 1138, 34 на підтвердження. Будь ласка. Я по 34 хочу... Є автор. Будь ласка. Я прошу поставити цю правку на підтвердження без слів центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну правову політику. Дякую. Ставлю на голосування правку 1134. Хто за те, щоб викласти її в тій редакції, яку щойно озвучив Княжицький, прошу голосувати. Підтримувати чи? Рішення не прийнято. 37-ма, 38-ма, 35-та на підтвердження. Будь ласка, Мусій. Я попрошу наступні правки всі ставити на підтвердження і надавати мені слово згідно регламенту Верховної Ради України. Шановний голово Верховної Ради, шановний голово комітету, ще раз хочу наголосити на тому, що ми зараз дублюємо центральний закон про Кабінет міністрів і закон про центральні органи виконавчої влади, які відповідно до цього законодавства затверджують положення про центральні органи виконавчої влади. Натомість ми в законі, підмінюючи виконавчу гілку влади, намагаємося прописати положення. Всі ці норми, почитайте, всі положення про будь-який центральний орган виконавчої влади, затверджений постановою Кабінету міністрів. Один до одного практично ви переписали це в закон. Ну давайте не робити із Верховної Ради підміну понять. Тому я прошу поставити на підтвердження цю правку. Так. Давайте ви перерахуйте, і я буду всі, о кожну окремо поставлю. Я спитаюсь, ви так ж не будете по кожній виступати, так же ж? Так. Ви тільки перерахуєте. Добре, я дам відповідь Княжицькому. 11:35, 11:36, 11:39. Дякую вам. Будь ласка, Княжицький. Оскільки законом запроваджуються особливі вимоги до членів комісії, дана норма передбачає процедуру відбору кандидатів на посаду і передачу їх на затвердження Кабміну. А особливості формування центрального органу виконавчої влади зі спеціальним статусом можуть передбачатися законом. Це дозволено, тому законодавець, в даному випадку автори проекту цього закону і комітет, вирішили чинити так, як ми чинимо. Дякую. Ставлю на підтвердження правку. Перше. 11:35. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. 11:36. На підтвердження. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. 11:39. Прошу голосувати. На підтвердження. Рішення не прийнято. 11:46. Не наполягає. 11:48. Німченко. Включіть мікрофон, будь ласка. 11:48. Шановні колеги, я дуже був здивований. Зараз 75% членів парламенту підтримало і врахувало ту пропозицію, яку ми вносили. Це від присутніх в залі. 44 особи. Пане головуючий. Ну, я вам скажу, це навіть вже не смішно.
ви в такі скрутні часи, подивіться, де ж ця коаліція? Де ж ця коаліція? Вони збіжаться, коли ви скажете. А що ж на сьогодні? Ну, чого ви кричите? Я ж вільно і спокійно кажу. Ну, як працювати в цьому залі? Ну, ставте на голосування поправку на підтвердження. Ну, а що робити? Нехай проголосує. Ставлю на голосування поправку 1148. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1149, Німченко. Німченко, опозиційна платформа «За життя», опозиційного блоку. Я вдячний колезі, який третій раз піднімає питання, що ми пішли не по тому шляху. У нас є конкретна і вироблена вже методологія законотворця, в тому числі суб'єкта законодавчої ініціативи, яким є Кабінет міністрів. Там є структура і система, як створювати органи центральні, допоміжні і все інше. Навіщо ви в цей закон вносите оце все? Це не те, що воно забруднює. Воно виключає його правове застосування і виключає юридичне визначення конкретних осіб, тактико-характеристики, якою ви тут надаєте. От і все. Прошу підтримати нашу пропозицію про виключення цих положень, там, де йде питання, яке повинно врегулювати окремим законом, як структури Кабінету міністрів. Так вироблена наша система. Ставлю на голосування поправку 1149. Комітет її відхилив. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1151. Німченко. Прошу поставити на підтвердження. Ставлю на голосування. Я вже мотивацію наводив. 1151. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 1152. Німченко. Тут є вже потенціал, тим більше червоне з'явилось на екрані. Це вже тішить трохи. Я стосовно мати представницького мандату. Що таке представницький мандат? Це ж треба розкривати. Це не лише ж мандат, який дає ключі до коридора влади. Я хотів би, щоб це зрозуміли. Тому що представницький мандат є і в політичних відносинах, і інші. І тому ми просимо виключити навіть по цих підставах. Ставлю на голосування поправку 1152. Хто підтримує, прошу голосувати. Комітет відхилив. Рішення не прийнято. 1153, Німченко. На підтвердження. 1153, хто підтримує, прошу голосувати. Німченко. Хто підтримує 1154, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1156, Німченко. Стосовно строків повноважень, шановні колеги, стосовно строків повноважень, ну нам треба якось вводити якісь уніфіковані норми, виходячи з того. Все інше поставте на підтвердження. 1156, ставлю на голосування. Хто підтримує, прошу голосувати. Рішення не прийнято. 1157. 1158.
1159, 1160, 1161, 1162, 1163, 1164, 1165, 1166, 1167, 1168, 1169, 1170, 1171, 1174, 1175, 1176, 1177, 1178, 1179, 1180, 1181, 82, 83, 85, 87, 88, 89, 90. Бойко, добре, Бойко. Шановні колеги, я наполягаю все ж таки, 1171 – це дуже важливо. Почуйте, будь ласка. Стаття 19 Закону України про ЦОВВ визначає, що керівник або заступник керівника центрального органу виконавчої влади, яким ви робите зараз комісію, керівник ЦОВВу призначається на посаду, звільняється з посади Кабміном за пропозицією комісії з питань вищого корпусу державної служби. Комісія з питань вищого корпусу державної служби вносить на розгляд Кабміну пропозиції щодо кандидатур для призначення на посаду керівника центрального органу виконавчої влади за результатами конкурсу відповідно до законодавства про державну службу. І керівник центрального органу виконавчої влади та його заступники є державними службовцями. Прохання врахувати мою правку і прохання врахувати редакційно далі по тексту те, що це є державними службовцями. Дякую. Дякую. При всій повазі, ми вже перебуваємо на 1194, ми пройшли її. Має бути уніфікований в залі розгляд. Ми пройшли її, колеги. 1204, 1208, 1210, 1212, 1216. Добре, Німченко, включіть мікрофон. Добре. Я не розумію, який номер ви сказали, головуючий. Говорю, я сказав 1212. Вашу правку 1212 відхилено. Ваш такий напор, що я нічого не вспіваю. Добре, я говорю виразно. Правка... Ви, оце друге діло. Балакайте дуже виразно. Це у вас дуже виходить. Щоб я чув. Говорю вам. Правка 1212. 1-2... 1-2. О, очі хорошо. Я прошу поставити. Я прошу поставити її на підтвердження. Я ставлю на голосування правку 1212. Хто її підтримує, прошу проголосувати. Комітет її відхилив. Будь ласка. Рішення не прийнято. 1216, 1217, 128. Добре. Давайте, колеги. Німченко, дайте мікрофон. Німченко, дайте слово Німченко. Навіть в металі є напруга витримки металу, є чистота і обробки. А ви тут таку же напругу строїте, я маю на увазі порушення регламенту. Ну давайте хоч мати якось відноситись і поважати депутата. Ну не настільки ж так робити. А тому я стосовно, дайте мені цю хвилину, стосовно 1216, то я хочу сказати про те, що ми завжди стояли на цій позиції по цьому законопроекту і вносились наші рекомендації і пропозиції, якраз виходити з того, що не може оці всі структури займатися тим, в тому числі, іспитом на рівень володіння українською мовою громадян України, які з материнства їм володіють. А рівень його для життя, визначає саме життя. Якщо ми ведемо мову для державної служби, це одне. Дякую. Колеги, хочу зробити повідомлення. 10 секунд, будь ласка. Якщо не йде мова про перебування на службі в державних чи органах представницької влади, то ми не можемо взагалі інспектувати народ, що не зрозуміло. Тому ми просимо задовольнити наші клопотання. Перед голосуванням хочу зробити повідомлення. В нас лежить заява від двох фракцій з виступом, і тому після цього голосування я надам слово для виступу.
А ви визначтеся, з якої поправки будемо завтра. Подивіться, з якої правки ми завтра зможемо розпочати розгляд. Я ставлю на голосування правку 1216. Вона врахована редакційно. Хто за те, щоб врахувати її повністю, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Отже, визначаємось, з якої правки почнемо завтра. 12.18. Завтра. 12.18 правка. Ми на ній завершили. 12.18. Я дякую голові комітету. Дякую авторам правок. Але зараз я надаю слово для виступу від двох фракцій Радикальної партії «Батьківщина» Сергію Євтушку. 3 хвилини, будь ласка. Сергій Євтушок, «Батьківщина». Шановні колеги, шановні українські народи, за дорученням Юлії Тимошенко я сьогодні відвідав у Комітеті соціальної політики протестуючих шахтарів, представників інвалідів праці, які, серед яких є, Андрій Володимирович, пане голову, я до вас звертаюся, серед яких є ті люди, які вже двічі отримали інфаркт у своєму житті, вже 4 сутки вони голодують. Я хочу також подякувати колегам із «Самопомочі», які вже нині піднімали це питання. У чому вся суть? Вони вимагають від представників уряду перерахувати коефіцієнт страхових виплат з 1,05 на 1,248 згідно закону та даних Держкомстату. Але в той же час я хочу сказати, Андрій Володимирович, що як тільки журналісти акредитованих засобів масової інформації намагалися потрапити, взяти коментар і зробити сюжет, їм було відмовлено управлінням державної охорони. Я хочу, щоб мій виступ вважали запитом, і хочу дати оцінку діям правоохоронних органів, з якою ціллю вони не допускали журналістів до протестувальників. А також, між іншим, хочу сказати, що протягом сьогоднішнього дня уже адміністрація президента Порошенка задіяла ще брудніше технологію, яка, зареєструвавши SIP-телефонію, почала розсилати повідомлення у вигляді автовідповідачів всім членам окружних виборчих комісій від Тимошенко, всім членам дільничих виборчих комісій, які представляють кандидата в президенти Тимошенко, повідомлення з погрозами, аби вони відмовлялися брати участь у виборах. Я хочу сказати, що це вже новітня, так би мовити, технологія, яку застосовує Банкова. Ми бачили технічних кандидатів з таким самим прізвищем, з однією метою, аби спантеличити виборця українського громадянина, щоб він помилився, не проголосував за Юлію Тимошенко, а за її двійника, якого технічно виставили в противагу. Ми бачили, як використовується адміністративний ресурс, коли голови обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій фактично стали партійними функціонерами і стали керівником штабу Петра Порошенка. Ми бачили, як розповсюджуються матеріали, особливо в журналістських розслідуваннях, як діє сітка, яку почали робити в адміністрації президента. У мене лише одне до вас прохання, шановні працівники адміністрації Порошенка. Беріть, дзвоніть з ваших уже телефонів, з телефонів адміністрації президента. Чому ви боїтеся і ставите SIP-адреси з Німеччини? Дзвоніть уже з адміністрації, ми і так розуміємо, що ви ведете країну недемократичним шляхом і використовуєте найбрудніші технології. Дякую вам. Хочу зробити ще одне повідомлення, колеги, що до мене також надійшла заява від опозиційного блоку «Відродження». Ми домовились, що не будуть брати реальної перерви, але зранку о 10:00 3 хвилини буде надано, як це передбачено регламентом. Завтра о 10:00 по сьогоднішньому дню, як ми й домовлялися. Таким чином, колеги, вечірнє засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Завтра о 10:00 годині ранку усіх очікую в залі для продовження нашої роботи. Дякую вам.